Село Улашанівка Славутського району – одне із трьох, де сьогодні проходять вибори до об'єднаної територіальної громади. Сьогодні тут обирають 26 депутатів та голову громади. Аби віддати свій голос за одного з кандидатів, потрібно спершу зареєструватись. У нас є бюлетені для голосування на голову селищної громади і є окремо бюлетені за депутатів по вулицях. Вимагаємо паспорту громадянина для того, щоб він проголосував. Ну і в принципі все. Ми шукаємо її в списку виборця, перевіряємо підтверджуючий документ, підписуємося ми, як член комісії, підписується людина, ми віддаємо відповідні документи, вона йде у кабінку для голосування. Людмила Денисюк на виборах до ОТГ голосує вперше. Каже, від нової влади очікує кращого фінансування галузі освіти. Чого я очікую? Перш за все, щоб влада повернулася лицем до людини, щоб в центрі уваги була людина, а не власні амбіції, і щоб звернути більше уваги, наприклад, так як я працюю в школі, то більша допомога була з боку влади до школи. Зокрема, на зміцнення матеріальної бази кабінетів. Обрати голову та депутатів прийшов і Петро Львов. Перше за все треба зараз дуже велику заботу про людей. Це саме головне. Не буде заботи, не буде ніякого порядку. А остальне все, як буде забота, то й буде порядок. Виборча дільниця в Улашанівці Славутського району відкрилась вчасно, каже її голова Василь Данилюк. Наша дільниця, виборча дільниця відкрилася рівно 8 годин без порушень. По нашій дільниці зареєстровано 1069 виборців. Порушень зараз ніяких поки не поступало, вибори проходять в нормальному режимі. Проголосувала на даний час на 8.50 18 чоловік. Ті ж виборці, які самостійно не можуть прийти на дільницю, голосують вдома. Буде в нас голосувати за місцем перебування 62 людини, які вже виїхали за місцем виборців голосувати о 8 годині 44 хвилині. За тим, як відбуваються вибори, стежать спостерігачі. Сьогодні їх 15. Людмила Нестерук вперше бере участь у виборах як спостерігач. Мої обов'язки входить те, що я маю дивитися, як люди голосують, щоб не було порушень, щоб було все в межах закону нашої країни. Ні, ніяких порушень нема, у нас все йде так, як має бути. Всі приходять з паспортами, пред'являють паспорти, на основі цього їм видають бюлетені, йдуть голосувати. Новостворена Улашанівська об'єднана тергромада чи не найбільша серед тих, де сьогодні відбуваються вибори. Тут об'єднались 18 сіл. У кожному працює виборча дільниця, каже голова Улашанівської сільської виборчої комісії Любов Ласюк. Всього в загальній кількості ми зареєстрували 138 кандидатів в депутати, але двоє з якихось там своїх причин знялися з реєстрації, тобто на даний час ми маємо 136 кандидатів у депутати по цих відповідних округах 26. 5 кандидатів сьогодні виявили бажання балотуватися на посаду сільського голови. Порушень ніяких не зафіксовано. Всі дільниці обзвонилися, розпочався виборчий процес, все спокійно. Вибори сьогодні також відбуваються у Новоставецькій та Ямпільській громадах. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.